Під головуванням першого заступника міського голови Олександра Лисенка відбулось чергове засідання виконавчого комітету. На порядок денний було винесено 15 проєктів рішень. Проголосували за рішення про територіальні та об'єктові формування цивільного захисту. Рішення у нас було вже прийнято раніше, у 2018 році. На даний час виникла необхідність у поновленні відомостей стосовно підприємств, організацій і наявної у них техніки, які можуть задіюватися для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Затвердили також положення про місцеву автоматизовану систему централізованого оповіщення Смілянської міської субланки. На даний час в Черкаській області розробляється регіональна система оповіщення, так як стара вже досить застаріла, і в багатьох містах апаратура вийшла з ладу. Зараз розробляють новий проект, і на підставі цього вимагають, щоб були прийняті положення на місцях. Члени виконкому також підтримали передачу матеріальних цінностей, виділених Черкаською ОВА, із матеріального резерву. Черкаська обласна військова адміністрація передала матеріальні цінності з регіонального матеріального резерву, а саме профнастил, профіль, кровельний. Здійснити передачу профнастилу управлінню житлово-комунального господарства з метою ефективного використання. Трагедія у кінці грудня місяця. Обласна військова адміністрація із матеріального резерву нам було виділено профнастил, інші будівельні матеріали. Одні матеріали вони були використані для ліквідації наслідків прильоту, а частина металопрофілю, який залишився, він передається управлінню житлово-комунального господарства для подальшого створення матеріального резерву, який буде в нас створений в громаді. У робочому порядку затвердили передачу товарно-матеріальних цінностей військовим частинам Збройних сил України. Виконавчого комітету Смілянської міської ради надійшли листи від двох військових частин з проханням в допомозі забезпечити їх квадрокоптерами. Пропонується передати по одній одиниці квадрокоптерів DJI Mavic 3T, вартість квадрокоптера 192 930 гривень. Розглянули і питання виплат допомоги на поховання та надання одноразової матеріальної допомоги жителям міста та особам, що тимчасово проживають в місті Сміла та опинились в складних життєвих обставинах. Знайшли і оптимальний варіант щодо нового розміщення ларька, який до цього стоїть з порушеннями біля колишнього магазину «Вечірні візерунки». Пропонуємо погодити місце розташування під тимчасову споруду. Тимчасові споруди Якулєву Олексію Юрійовичу, який на сьогоднішній день має тимчасову споруду на вулиці Соборній коло будівлі «Вечірніх фізерунків», яка розміщена із порушенням певних законодавчих і нормативних вимог. Це погодження пропонується за умови демонтажу даної споруди та перенесення в інше місце, тобто щоб суб'єкт отримав місце для продовження своєї підприємської діяльності. Детальнішу інформацію про порядок денний та прийняті рішення можна знайти на сайті Смілянської міської ради.